Готуючись до чергового сесійного засідання, на бюджетній комісії Смілянської міської ради розглянули ряд питань, що потребують фінансування. Зокрема, відділ Держнагляду і контролю у Черкаській області просить прийняти програму, яка дасть змогу фінансово підтримувати цей відділ. А саме вони просять кошти на придбання послуг з ремонту транспортного обладнання, придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання матеріалів для облаштування капітальними стаціонарними накриттям, для проведення контрольного зважу. Це трансбезпека, вони звертаються до нас прохання, вони багато допомагають для міста в плані і виявлення нелегальних перевізників. Це все, я думаю, що це треба. Ти будеш встановлювати десь ваги? Ну, я не знаю, насчет вагів, але ж вони нелегали, вони контролюють нас. А штрафи цих будуть йти нам? Так, ці ваги, що на нашій території, правильно? О, ну вони будуть встановлюватися десь на території так, щоб будуть йти штрафи нам, так? Ну, якщо так, то... Ці ваги в нас на території стоять. На комісії також озвучили, які зміни планують внести до бюджету Смілянської громади. Збільшуються інші субвенції в сумі 280 тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються управлінню праці та соцзахисту населення на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО та ОС. За рахунок чого збільшується дохідна частина загального фонду бюджету на 20 мільйонів 450 тисяч гривень, окреслили фінансисти. В розрізі видів надходжень – це податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами в сумі 6 мільйонів 600 тисяч гривень, з грошового забезпечення в сумі 5 мільйонів, акциз по пальному – 1 мільйон 800 тисяч гривень, податок на нерухоме майно – 1 мільйон 250 тисяч, земельний податок – 1 мільйон 100, орендна плата з юридичних осіб – 700 тисяч гривень, орендна плата з фізичних осіб – 300 тисяч гривень, єдиний податок з фізичних осіб – 2 мільйони, адміністративні штрафи та інші санкції – 300 тисяч гривень, і адміністративні штрафи та адміністративні правопорушення в сумі 700 тисяч гривень і інші надходження в сумі 700 тисяч гривень. Ці надходження планують розподілити між такими розпорядниками коштів. Виконавчому комітету в сумі майже 3,5 мільйони гривень, в тому числі на заходи запобігання в ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха у сумі майже 2 мільйони гривень. Управлінню освіти – 729 тисяч 480 гривень, з них майже 633 тисячі гривень на виготовлення документації для капітального ремонту найпростішого укриття в загальноосвітній школі номер 10. Управлінню праці та соціального захисту в сумі 1 мільйону гривень, з них 380 тисяч гривень на програму організації комплексних пільгових перевезень та 450 тисяч гривень – це кошти на надання одноразової матеріальної допомоги населенню міста. Територіальному центру – 200 тисяч гривень на капремонт приміщення закладу. Решту нерозподілених доходів, а це 10 мільйонів 678 тисяч 901 гривня, пропонується спрямувати в резервний фонд. Всі ці зміни розглянуті на бюджетній комісії Смілянської міськради і будуть внесені на розгляд сесії, що запланована на 27 вересня.